І до інших тем, як повідомляє Міністерство охови здоров'я, у республіці назирається стабілізація кількості захворівших на COVID-19. У зв'язку з чим шерег больниць обновили роботу у звичайному режимі. У той же час врачи протягують працю в умовах пандемії. Так, з метою розміркувати потоки пацієнтів профільним установам Гродно допомагають здравпункти буйних підприємств. У таких відомостних кабінетах можна отримати больничний і здати тест на COVID-19. Так само сформировані виїзні бригади медиків, каб сачити за станом здоров'я працівників дома. Так, у перші дні у республіці означається значний рост кількості захворівших на COVID-19. У обласному центрі була організована праця 18 здравпунктів на базі буйних підприємств. По інформації Головного управління охови здоров'я облвиконкома, така їх кількість залишається і зараз. Бригади медицинських супрацовників тут приймають тисячі пацієнтів. Для тих, хто має високу температуру і прояву вірусних інфекцій, організовані особливі виходи. Некоторі пункти приймають хворих у одну зміну. У таких кабінетах врачи видають больничні листи, є можливість пройти вакцинацію і не тільки. Пациенты не пересекаются. То есть, например, если только 1-2 пациента находятся в холле, остальные распределяются администратором в кабинеты. Для быстрого тестирования мы создали медицинский бокс, который расположен на территории инфекционной больницы для забора мазков на ПЦР. Мы записываем пациентов, принимая здесь терапевт, фельдшер, записываем пациентов и тестируем. У нас тестирование проходит прямо утром. Сдача мазка, вечером уже ответ, и мы потом наблюдаем этих пациентов как с признаками ОРВИ, так и с признаками ковидной инфекции. Люди очень ответственно отнеслись, и сотрудники, и даже те, кто болеют, они понимают, что необходимо себя изолировать, необходимо вовремя увидеть, что ты начинаешь заболевать, что ты подошел к врачу, который посмотрел, в каком ты состоянии, надо, необходимость тест, сделали тест. Но на сегодняшний день у нас среди сотрудников от нашего предприятия нету ни одного, который находился бы в учреждениях здравоохранения на стационаре, на лечении. Все находятся дома, чувствуют себя благополучно. Мы этот вопрос контролируем, обзваниваем, поддерживаем психологически. Здравпункти знаходяться під кураторським контролем поліклінік обласного центру. По любим питанням супрацовники таких кабінетів можуть отримати консультацію працівників медицинських установ.